Вітаю вас, шановні друзі. З вами Олексій Кучеренко в традиційному проєкті про політику без політики. Сьогодні з Олексієм Кущем будемо обговорювати два дуже нагальних питання, проблемні питання для всіх нас. Перше, Нафтогаз буквально завтра збирається разом з урядом підняти ціну на газ для теплокомуненерго в 3 рази. До чого це може призвести, до якого зростання тарифів. Ну і безумовно, це вчорашня заява пана міністра енергетики Германа Галущенка про те, що ми всі з вами, економіка України, мусить споживати газу стільки, скільки видобувається в Україні, щоб його не імпортувати і не витрачати гроші. Ну така цікавий підхід. Ми з вами мусимо в результаті скорочувати споживання. І друга тема, це безумовно дуже така резонансна подія, яка відбулася учора. Держава немов би відновила контроль за приватними облгазами, які, ну ви знаєте, всі так не люблять, всі ненавидять, багато претензій. Чи дійсно це призведе до пониження тарифів, до покращення послуг і взагалі які наслідки? Отже, починаємо. Для початку просто хочу нагадати вам позицію голови НАК «Нафтогаза» пана Вітренка рік тому, коли він обіцяв нам з вами за наші гроші підняти видобуток газу, щоб всім його хватило. Будь ласка. Я там также скажу, что цена в рамках вот этого трехлетнего контракта на первый год зафиксирована на уровне 7,4 гривны. Рыночная цена спотовая под 15, чтобы мы понимали. Так вот, это 7,4, что это за цена? Это фактически себестоимость добычи плюс капитальные вложения, которые необходимы для того, чтобы добыча не падала, а наоборот росла. То есть вот в эту цену 7,4 не входят никакие надбавки, накрутки, никакая там роскошь, никакие-то излишние зарплаты, там премии и так дальше. Повторяю, это себестоимость, соответственно, добыча непосредственно газа и капитальные вложения, которые, опять-таки, необходимы, чтобы газа было больше, нашего собственного газа, чтобы была настоящая энергонезависимость. Мы, как нефтегаз, будем увеличивать вот эти капитальные вложения для того, чтобы увеличивать, соответственно, добычу. И мы будем эти капитальные вложения как раз увеличивать до того уровня, который и покрывается вот этой ценой 7,4. Так, ну що, я думаю, всім цікаво. А тепер, Олексій, вам слово. От ми тільки що послухали нашого Юрія Юрійовича Вітренка, він чергове розповідає, він багато розповідав за останні 7 років. І тут він нам обіцяв з вами і всім українцям, що ціна 7,4 гривні, за якою він продає газ, от перепродає, верніше, газ, вона покриє капітальні витрати, вона збільшить видобуток, вона зробить НАК «Нафтогаз» прибутковим і в нас буде лафа. В результаті, наскільки я розумію, газу катастрофічно не вистачає, і той же самий Вітренка тиждень тому на комітеті сказав, що він хоче імпортувати до 5 мільярдів кубів газу, і на це йому потрібні величезні гроші. Ваша оцінка, будь ласка. На самом деле, здесь просто идет попытка в очередной раз продать ту самую историю, которая приносила сверхприбыли Нафтогазу в предыдущий год. В первый раз они эту историю продали, когда ждали программу украинской добычи газа 2020 и обещали, что выйдут уровень 20 миллиардов кубов в 2020. Мы видим совершенно иначе, уже 22 год. Ну, понятно, что еще до войны было ясно, что эта программа средством провалилась, но тогда они ее продали для того, чтобы просто получить колоссальные инвестиции. Продали нам с вами, мы за это заплатили величезные гроши. Сотни, я рахував, десь 100 минимум миллиардов гривень мы переплатили для того, чтобы они в результате зменшили видобуток державної компании «Укргазвидобування». Да, они продали нам с вами, продали потребителям, ну, продали условно, и, соответственно, это позволило вложить порядка 50 миллиардов гривен наращивание добычи газа, которая не нарастилась. И если помните, те цифры о технологических потерях, там более миллиарда кубов, которые якобы сошли по кулах, и которая суммарная стоимость этого газа была без НДС 14 миллиардов гривен, но это по тем еще ценам. То есть сейчас это в несколько раз больше. То есть порядка миллиарда долларов государственных денег как бы было сошено в виде каких-то мифических технологических потерь. Вообще, ну, считаю, списано, просто списано, вот на паперах списано. Причем списывали по старым методичкам, еще, наверное, советским нормативам
і добичі газу. То Олексій, це... одразу звертаю увагу, це робилося при попередній владі, але ніхто не відповів. Більш того, керівники Коболєв і Вітренка були взяті на роботу спочатку Коболєв там на 4 роки з контрактом, потім його змінив Вітренка. Тиждень тому, 2 тижні з ним, на рік ще продовжено контракт. Отже, як завжди, ніякої відповідальності, і ті ж самі люди далі щось продовжують, ну, нам перепродавати, продавати, і а газу від цього більше не стає. Так чи ні? Ну да, ну на самом деле, думаю, что второй раз такую историю продать нельзя, но на самом деле у нас получается, что у нас второй раз продают, а третий раз пытаются продать. Потому что второй раз пытались эту же историю продать под видом программы «Трезуб». Помните, когда тоже порядка 10 миллиардов долларов хотели вложить в увеличение газодобычи, и тоже обещали там уже в 2025 году выйти там чуть ли на какие-то астрономические цифры. Сейчас, получается, это уже в третий раз продают этот испорченный товар в виде того, что дайте нам еще больше денег, и мы как бы добьемся газовой независимости. Но на самом деле мы видим как бы несколько подходов. Думаю, что чисто внутренне они понимают, что третий раз такой товар испорченный они как бы продать уже не смогут. Поэтому они сейчас и ведут... Под военный стан, да, там что-то будет. Я думаю, что для, сейчас более как бы для них простой путь – это рассказывать о 4 миллиардах кубов газа, которые нужно импортировать и под которые нужно, опять же, те же самые там 5-6 миллиардов долларов как бы предоставить из государственного бюджета, опять же, за счет потребителей. Потому что это все Алексей, а можно я швидко поясню українцям, щоб вони не слухали цю локшину, бо я, мене вже нудить, розумієте? І від Вітренка, від Шмигаля, від цієї байди, яку нам спочатку Яценюк і Гройсман продавали. Дивіться, шановні українці, це, безумовно, дуже погано, що НАК «Нафтогаз» з бездарним керівництвом зменшив. Ми в 2014 році той же «Нафтогаз» добував 15 мільярдів майже. Зараз вони показали за цей рік, там за минулий там 12,5 товарного 12, тобто як товар. Але ще раз хочу сказати, у нас 12 навіть, якщо видобуває «Укргазвидобування», ще 5 видобувають приватні компанії українські. Навіть якщо нам треба докупити дуже дорогий газ в Європі, із-за недбалості керівництва. Якщо зробити суміш, бо собівартість нашого газу, хай байки не розповідають, там буде десь 2 гривні, ми з вами рахували. Розумієте? То якщо суміш зробити, то вона була би підйомна за середньою ціною, і не маленькою, але підйомною. І для населення, і для ТКЕ, і для бюджету, і для промисловості, щоб не зупинитися. Ви погоджуєтесь чи ні з таким? Ну, абсолютно. Це якби та сама ідея, яку ми все время обсуждаємо, що якщо це цінова смесь, виходить, змішати ціну, так? Да? Да, для... формула, вибачте, формула для 7-го класу, да? Пропорцію беремо, учень 7-го класу. Мій син в 7-му класі розрахує вам цю ціну середню. Да, ну можно как раз и посчитать, там, если столько влить температуры одной воды и температуры другой воды, там 5 литров той и 3 литра да, той. Смешали и что получилось. Да, какая будет средняя температура этой смеси. Точно так же в данном случае с ценами. Почему это очень важно сделать? Потому что мы наконец-то поймем, какая же внутренняя цена является как бы соответствующий платежеспособному спросу. Потому что мы же до сих пор не понимаем. То есть как, вот платежеспособный спрос должен установить ту самую равновесную цену. Нам рассказывают, что 8 тысяч гривен или там 6 тысяч гривен. А на самом деле, может быть, равновесная цена будет 5,5 тысяч гривен или 6,5. Алексей, я вас перебью, я знайшов, и я в себе на сторінці виклав, можете подивитися учора. Рівно рік тому тодішній ТВО міністра енергетики, кандидат на посаду віце-прем'єра Вітренка, обіцяв і вимагав ринок газу, казав, що НАК «Нафтогаз» зловживає своїм монопольним становищем, що він гнобить «Укргазвидобування», забираючи його ресурс, а потім не на ринку його продає. І це спотворює ринок. Тільки він став головою НАК «Нафтогаза», за рік рівно все назад, разом з урядом. В цій ситуації, розумієте? Так сейчас же как раз унікальна ситуація, в каком смысле? Понятно, что война резко сократила промышленное потребление газа. Плюс часть индивидуального потребления выпала, потому что люди уезжают из страны, неизвестно, к зиме вернутся или нет. Часть разрушена жилого фонда. То есть сейчас ситуация, когда действительно можно внутреннее потребление сбалансировать внутренней добычей через
опять же, рыночный механизм, то есть надо просто создать ту самую площадку внутреннюю, это должна быть модель внутреннего газового хаба, и в рамках внутреннего газового хаба создать модель ценообразования, но при этом Нафтогаз не должен быть монополистом, он не должен устанавливать цену, он должен просто... Да, он просто должен продати його через... Да не Нафтогаз, він, це не його газ, навіщо він взагалі так потрібний? Це газ Укргазвидобування. До речі, звертаю вашу увагу, він звітував фінансовий свій звіт за минулий рік. Він мусив вкласти в Укргазвидобування капітальних вкладень 45 мільярдів гривень. А реально вклав в три рази менше, 15 мільярдів гривень. Я задаю питання Вітренка в цій шоблі. Де ще 30 мільярдів? Це мільярд доларів, які ви зібрали з населення. Де вони зникли? І вам доведеться відзвітувати про це. Я не розумію, чому найвище керівництво держави прикриває цю схему і закриває її преміями. Бо Вітренка і компанія отримали на 20 людей 911 мільйонів, майже мільярд гривень. Вони компенсації отримали, розумієте? 4 мільйони на місяць в середньому на людину. Великі менеджери. Вибачте, ну, в общем, це емоції, але я пропоную так. Звертаюся до усіх українців, до усіх міських голів, голів ОСББ, споживачів, депутатів. Цього не можна пробачати. Або ми не ведемо зараз за умов воєнного часу жорстку дисципліну з газом і з фінансами НАК «Нафтогаза», вплоть до розстріла, вибачте, або загнеться вся країна і всі українці. І саме головне – перекрити схеми з віртуальним газом, реверсом, з віртуальним реверсом. І перекрити схеми з експортом газу, тому що поки ми ці схеми не перекроємо, ми внутрішню ціну не побачимо. Вона все одно буде фальсифіцироваться з помощью цих схем. Хорошо. Друга тема швидка. Учора рішенням Печерського суду, я його, до речі, зараз вивчаю, можу вам скинути, я його викладу теж в себе. 26 компаній були, які, зараз я поясню, це ж непроста ситуація, бо люди чомусь вважають, що облгази можна ліквідувати. Та ні, я зараз вам поясню, але були корпоративні права заарештовані, ось ці 26 облгазів, там різні міста, Черкаси, Тернопіль, Львів, здається, ну, 26 компаній. І передана в агенцію по цим АРМА, да, так звана, яка розпоряджається. Я думаю, що найближчим часом, завтра, вони окажуться десь в цього, в того ж самого Вітренка. Ну, я переконаний, що в НАК «Нафтогаз». Поясніть, будь ласка, перше, бо люди всерйоз, вони настільки заплутані цією маячною Вітренка і Коболєва, що вони вважають, що можна ліквідувати облгази. Ну, то перше питання, давайте пояснимо людям, що це за компанія. І друге, як ви думаєте, а от державне управління облгазами, воно покращить там щось? Зменшиться тариф у нас там на розподіл газу, втрати, витрати зменшаться, якість буде краще, як ви думаєте? Ну, опять же, с точки зрения как бы функций, мы прекрасно понимаем, что функции облгаза, так же, как и функции облэнерго, кто-то должен выполнять. То есть это чисто техническая функция, то есть какая-то организационная... Тысячи километров труб середнього та низького тиску, яку заходять до нас в наші квартири. Да? Це газорозподільні ці шкафи в них, да? Де, це дуже складна, ну, техногенна така система, розумієте? І там відбувається діяльність, там працюють люди. І не треба цю байду розповідати, що їх можна ліквідувати. Вони газконтора, вона була, є і буде. Да, чисто функционально их ликвидировать невозможно, потому что они выполняют как бы инфраструктурную функцию. Но сейчас вот с учетом национализации, или как бы я бы провел бы масштабный системный аудит по облгазам и поднял бы всю историю, когда люди за свои деньги строили газопроводы, а потом под эти газопроводы списывались деньги, которые брали с бюджета. Дивіться, дивіться, я зараз поясню, щоб всі зрозуміли, про що йдеться мова. Це ж історія, ще, яку Яценюк підіймав, розумієте? Дивіться, є облгаз, це контора, розумієте? Це ТВУ-товка, контора, яка має ліцензію, це офіс, комп'ютери, столи, люди,
Але є самі труби, мережі оці, да, і все газове господарство, воно значною мірою державне, ніхто ж його не передавав нікуди. Воно лишилося державним, але щось побудували за рахунок людей. Може, облгази щось побудували, хоча не дуже, ну, треба розбиратися, аудит. Але дивіться тепер, і весь час йшло питання, що оця контора має платити державі орендну плату за те, що вона користується цими мережами. Але в чому проблема? Облгази – це тарифні організації. Вони можуть, в них немає люфта, вони можуть тільки грошима тарифа оперувати. Значить, якщо включити цю оренду плату в тариф, то тоді і можна цю оренду оплачувати, розумієте? Ну, чуда ж ніякого не буває. І їх зараз, по суті, звинуватили саме, що вони не сплатили цю оренду плату, хоча там було, вони суди вигравали і так далі. Я ще раз хочу сказати, може це господарство має бути державним, дай Боже. Але я не впевнений, що у нас сьогодні державні компанії можуть ефективно, ну покажіть мені хоч одну, розумієте? Тоді. І от я в цій ситуації, ну дай Боже, що все зробили юридично, і дай Боже, що був якийсь результат. І тому я задаю питання, тариф понизиться? Бо люди ж обурені цим тарифом на розподіл, розумієте? Він понизиться, якість буде краще, облік буде, облгази грабувати будуть чи ні? От ключове питання. Если они будут амортизировать основные средства, которые люди за свои деньги построили, и включать это в тариф, то, естественно, тариф будет только повышаться. Поэтому здесь и нужен аудит, чтобы вычленить это. Которые строили компании за свои деньги. Более того, часто потом подтягивали бюджетное финансирование и на бумагах строили газопроводы, которые на самом деле строили люди. Вот 100%, да. А у людей, люди будували, я розбирався багато, я сам в округі дуже допомагав свого часу в 98-му році, 7-му, 9-му будувати газопроводи, отам Васильівка, вона, на жаль, зараз під окупантами, розумієте, це мої рідні міста. Але люди будували за свій кошт, але в них документів не лишилося, розумієте, в чому там біда? Так, да, совершенно верно. Ну, вони ж довірливі, да? Кстати говоря, ну от частна система управління облгазами теж показала, що з частним управлінням не все хорошо получается, потому что такой коррупции, которая была в частных структурах этих облгазах, еще надо поискать государственные структуры, где было сложнее. Я погоджуюсь с вами, но у меня ключевое питание. Вони ж не в пустому просторі. Їх регулює Національна комісія з регулювання енергетики. Ну, без неї ж не може бути там, ну, розумієте, без її участі. Хтось же має крушувати цю корупцію. Бо саме вона тариф затверджує, перевіряє, може ліцензії забирати. Самий плохий варіант – це якщо зараз передати ці облгази, условно говоря, Нафтогазу в управління. Тому що в такому випадку ми отримаємо супермонополіст. І добича, и продажа, и еще и транспортировка. То есть в таком случае, как бы вообще это будет мега-монополист на всех. А можно швидке питання? А что европейцам пояснювати? Бо це ж протирічить всім цим європакетам взагалі. Я думаю, что можно было бы рассмотреть вариант, чтобы облгазы передавать местным территориальным общинам в управление. То есть на уровне областных или там районных властей создавать какие-то свои. Вони колись ходили, була така державна структура «Укргаз», і от вона управляла всіми цими облгазами, газконтори були, районні, там, обласні, розумієте, бо все рівно з людьми хтось має працювати. Це, ну, ще раз, тобто, я в чому погоджуюсь, що дійсно, ну, якщо вже забрали, треба негайно довести, що ось це державне управління або муніципальне буде більш ефективним, розумієте? Да, ну, на мой взгляд, вот если брать специфику газового хозяйства, и то, что люди строят за свои деньги, и то, что там подключаются в основном местные жители и предприятия, вот оно как бы в местных общинах, оно смотрелось бы гармонично. Если а рассказать вам одну историю? Рік тому Ужгородська, якщо я не помиляюсь, міська рада прийняла рішення, створила муніципальну компанію і оголосила, що вона забирає мережі. Ви думаєте, вона забрала? Вони злякались. Коли вони зрозуміли, яке це господарство, і що вони тепер за тариф будуть відповідати, і його треба підвищувати, розумієте? То вони злякалися і сказали, та хай там буде приватна, ми хоч будемо, ну, буде на кого спихувати і бити в кого, розумієте? Ну, саме негативний варіант, то, словно, розконцентрувався в Нафтогазі, тому що у нас уже Нафтогаз скоро превратиться в національну пілетну корпорацію по производству
Він білети, він якісь біогазові, біогазову заправку, електричні станції чомусь він добує. Все, що завгодно, тільки не видобуває газ. І премії 911 мільйонів на 20 років. Автозаправки зараз передали, сіть автозаправок, тому как бы, понятно, що це буде найнеефективний варіант передавати автозаправки. Ладно, Олексій, я радий, що ми так, це тільки починається, розумієте, бо ми дочекаємося завтрашнього Кабміна, побачимо, що він нам оголосить, бо до 1 травня має з'явитися ціна на газ для населення і ціна для теплокомуненерго. Але мене лякає, що в умовах воєнного стану, коли ми, депутати, позбавлені фактично ж будь-якого контролю, розумієте, над урядом і над всіма державними компаніями, мене лякає, що вони там творять зараз. І ви знаєте, я думаю, що ми тут всі, ми всі українці, ми всі патріоти, ми всі віримо в перемогу, ми всі віримо в Збройні Сили, але уряд має під контролем працювати. І так само, як і НАК «Нафтогаз». Погоджуєтесь з цим? Звісно. Добре, ну гарного вечора. І я сподіваюся, що нашим глядачам сьогоднішня дискусія сподобалася. Вона не закінчена, вона буде достатньо довгою. Підключайтеся, і будемо робити такий центр національного спротиву, монополізації і оцієї монополії з боку НАК «Нафтогазу». Дякую, Олексію. До побачення, шановні глядачі. Це був Олексій Кущ, Олексій Кучеренко в проєкті про політику без політики. До побачення.